Ми кажемо ще раз доброго ранку усім тим, хто приєднався до телеканалу «Я Тернопіль». Це програма «Файний ранок» і у нас наступна гостьова рубрика. І сьогоднішнім нашим гостем є людина, яку завжди приємно бачити у студії. Людина, яка не перестає просто дивувати якимись новими досягненнями, новими здобутками. Зокрема, про один із таких здобутків, і не тільки про один, ми поговоримо сьогодні. Гість нашої студії Андрій Підлужний. Андрію, доброго ранку. Доброго. Андрію, знаємо, що ми знаємо. Ще телеглядачі, мабуть, не знають, бо це так воно покрито такою пеленою таємниці та таємності, але вже зовсім скоро сподіваємося, що все тайне стане явним, так би мовити. Мова йде про новий кліп, так? Ти презентував, був якийсь допрем'єрний показ. Мова йде про кліп на пісню «Падаючи на сніг». Хотілося б дізнатися про цей знімальний процес, бо знаємо, що просто я подивився, і в мене викликали дуже такі відчуття, бо зараз дуже багато знімають і фільмів, і інформації про війну, але цей кліп, як на мене, був одним з найточніших. Розповідай ідею кліпу, взагалі, все про цей кліп хочеться. Насправді, дійсно, в нас така дивна країна, загалом, починаючи з вибору, який більшість людей робить, попри те, що у нас іде війна, скажімо, там одна частина людей воює, сплять люди на землі, там без відповідних умов і все решта віддаючи своє життя, а інша собі їсть, п'є там і тому подібне. Насправді дуже складно в цьому суспільстві такому різношерстному і наполовину хворому типу щось робити, тому що будь-яка твоя спроба там привідкрити завісу, скажімо, таємності, хоча ні для кого не секрет, що зараз дійсно йде війна, просто більше половина населення нашого цього не розуміє, не усвідомлює і не хоче знати. І коли ти робиш подібну річ, вони тебе звинувачують в тому, що ти спекулюєш там на війні, там, правильно. Про це можна, про будь-що, що ти робиш, можна, якщо хотіти, сказати. Написав пісню про любов, спекулюєш. Ти про любов спекулюєш, там, це наші, знаєш, це такий тернопільський підхід до речей. Тобто, з одного боку воно дратує, з іншого боку... Ти розумієш, що це... Все ж таки, я просто усвідомлюю таку річ елементарно, якщо не я не зроблю, то я не бачу наразі когось, хто може це реалізувати. До чого веду? До того, що для того, що я вже неодноразово в інтерв'ю казав, що для того, щоб реалізувати ту чи іншу ідею, там самої пісні, ідеї абсолютно недостатньо. Абсолютно. Тобто це має бути певна кількість людей потрібних, і їх потрібно знайти. Тобто от, хто там каже, десь знайшов собі, щось там зробив, та й все. Зависники, друзі. Для того, щоб це величезні масштабні були зйомки. Щоб матеріал був дійсно якісний, щоб це було. По-перше, щоб він був якісний, працювало три режисерські групи. Тобто в нас був такий стержень, це Іван Ясній, наш тернополянин, якого, напевно, всі ще пам'ятають за часів, коли він був один з співзасновників такого проєкту, як «Галопом по Європам», разом з Ігорем Пелехом, також нашим тернополянином. Вони так само, він знімав «Добровольці Божої Чоти», і так само от остання зробіт його, це міф про документальний фільм про Василя Сліпака та оперного співака, якого вбив снайпер. І на фоні, скажімо, тої такої глиби, вже, скажімо, в цьому так званому режисерському світі, ще були молоді, талановиті наші тернополяни, це Тарас і Оля Стельмах, а також Віталік Дуда, який вже доволі так вже відомий там по багатьох своїх роботах. І от в такому складі, з допомогою повністю особового складу 44-ї артилерійської окремої бригади, окремо хотів би подякувати, там є така Юля Шкугра, яка абсолютно, людина, яка живе, тобто вона не могла до останнього дивитися, може вона ще й досі не побачила той фільм, кліп, тому що, до речі, це кінокліп, це не просто там кліп якийсь, він має свою сюжетну лінію, тобто там головний меседж, який ми хотіли донести людям, що сьогодні ти звичайний, скажімо, там цивільний, а вже завтра... Реалії абсолютно міняються з ніг на голову. Так, і воно так і є, розумієш, тому що якщо з зворотнього боку з москалів, хотів сказати, тих Мордора, тої російської кремлятської, тої всієї швори, там гине просто якесь відкиди суспільства, то з нашого боку гине
цвіт нації, розумієш, молоді талановиті хлопці. І от, до речі, якщо поєднувати з футболом, то от ми неодноразово там організовуємо матчі, пам'ять, там Вітя Гурняк, та, і багато-багато молодих і талановитих, і спортсменів, і тому подібне, молодих хлопців, яких вже ніколи не повернуть. І оцей кліп ми знімали в Рівному на полігоні. З Теребовлі приїжджала спеціальна тактична група, яка навчала наших хлопців працювати з гарматою, як її правильно від'єднувати від такої спеціальної машини МТЛБ. Тому що, до речі, саме цікаве, якщо ти неправильно від'єднаєш, коли розводиш ніжки гармати рапіра, там можна відсікти собі ногу. Тут дуже складні ці всі речі, і нам потрібно було мало того, що роз'єднати, від'єднати, розкласти, виставити на позицію, так це ще треба було вкластися в певний час. І от дуже цікаво на полігоні, Рівненський полігон, наприклад, ти їдеш якийсь час, доїжджаєш до початкової точки, і від цієї точки початку полігону ще десь біля 30-40 кілометрів треба їхати на свій саме полігон, який дозволяє там можливість там для танкових стрільб, там знімати для того. Саме такі. Саме так. Саме. Актори, які були задіяні у зйомках, вони пережили, ну, курс молодого бійця, сказати це не сказати нічого. Вони освоїли навички володіння гарматною зброєю. Скільки... Не тільки, там, і не тільки гарматною зброєю. Там варто зазначити, що нам допомагало дуже багато ще, скажімо, сторонніх людей. Сторонніх, мається на увазі, також військових, не 44-ї бригади. Був, до речі, в нас знімався в кліпі народний герой України, позивний Батя, він з Рівного. Такий один з ключових осіб в такій організації, як госпітальєри. Може, хтось знає, що там ціла сім'я, тобто пішли воювати. Батько, мама і син. Тобто, і вони, та, вони, ну, це такі дивовижні речі, які... Коли чуєш про такі речі, розумієш, що, що є... Чуєш і ще бачиш цих ще людей, бачиш. З ними спілкуєшся. Ветерани-патріотам, допустимо, організація, яка з нами, хлопці, це бойові офіцери. Наприклад, Роман Мельник-Мамонт. Мало хто знає про нашого тернополянина, він, по-перше, це бойовий офіцер. Це він же зараз має в званні капітан. Він цей, він 38 машин, з власних коштів, тобто це не щось там, хтось там десь там передав. Тобто у нього була колекція машинок маленьких, він це все взяв з продав на ті гроші, які... І ці кошти? І ці всі кошти. Тобто це потенційно міг бути якийсь ще черговий там олігарх, який, але людина настільки любить свою батьківщину, хоча це знову ж таки ніхто не цінує, та у нас теж. Справа в... Скажуть так, ось спекулює не, то, на любові. Ну і розумієш, і парадокс, от живе така людина серед нас, типу, яка 38 машин, ну, не за 3 копійки ж, та? Вони і різного формату, і там грузові машини, там все, це все передав на це. І ці хлопці робили, вони робили заряди, закладали, тому що там потрібно було робити ці всі вибухи. Вибухи потрібно було робити приближені до реальних, тому що, по-перше, якби був сніг, було б значно легше. Сніг би летів там, і були дуже складності для того, щоб підняти якимось чином землю і тому подібне. Ну, нюансів було дуже складно, і більше того скажу, що стріляли фактично, це все реальні зйомки. Були задіяні, правильно ти кажеш, були задіяні люди взагалі не дотичні до кіно, до війни, не військові. І от, наприклад, хтось не закине вже мені, скажімо, бо зазвичай в українському шоу-бізнесі звикли так. Якщо знімаєш кліп, то першим маєш бути ті коти, сидиш, і там зайва якась людина, це вже мінус, це неправильно, не професійність. Так? Коли ти даєш можливість сконцентрувати увагу не на собі любимому, а на комусь ще. А, ще кадр, та, а я дав можливість хлопцям, які абсолютно, наприклад, Ігор Хомко, він не є актором професійним, але він є мужній, він теж також хлопцем-патріотом. Уособлення які... такого чоловіка. Абсолютно чоловіка. Вірно. Той же самий Михайло Русуляк, вже якого зараз, певно, вже пес брукоше, лише, може, не знаю, після його дебюту на телеканалі ICTV, тобто він, його всі, ну, та його взагалі знали всі. Так. Може, це чудовий ресторатор, людина, меценат. От, він зіграв роль старого батька. Ну, він настільки це красиво робив, тобто, ну, що, от, сцена там, де вбивають молодого солдатика, хлопчика, якого він щойно там, та,
та закриває очі, то ну це там, до речі, чому був допрем'єрний показ? Mm-hmm. Тому що дуже багато спецефектів технічних, інтершумів, там всього решта. Ми це все не встигли зробити до прем'єри. І тому був він допрем'єрний, він якийсь час поіснував, ми його закрили. Mm-hmm. І десь за тижні-два ми готуємо величезну презентацію, яку поєднаємо з ще одною цікавою спортивною подією, але військовою. Ми започатковуємо такий кубок, залізний кубок. Це буде кубок для військовослужбовців, тобто для силового блоку, тобто тільки в Тернополі. Буде робити це дуже відомий такий тернополянин Сергій Суворов, який в пана Гросоляка, можливо, бачили такі дивовижні заліза, типу фігурки там. Він виготовляє дуже красиві речі, і от він буде робити це ексклюзивно лише в одному екземплярі. Це буде перехідний такий кубок, але який дасть можливість сконцентрувати в Тернополі, щоб сюди приїхали військовики з Канади, з Польщі, з Литви. Інтеграція така. Так, але щоб вони мали можливість, тому що, скажімо, їм іноді важко конкурувати, скажімо, в таких турнірах з більш професійними командами, тому що в них постійна ротація, хтось на передовій, і там, скажімо, зібрати там гарну команду не завжди вдається. Але якщо військовики з військовиками, то десь буде приблизно рівне. Та? І вони будуть мати якусь віддушину, тому що рівно як і спортивна складова, так і патріотична музична, вона має бути однозначно, тому що з того боку, з російського, там постійно в них там Росія вперед, там ти мій лучший, там, ну, тобто є, як би там не було і примітивно не звучало, але тим не менше це є заклики, так, це є налаштування, налаштування типу людей на боротьбу і тому подібне. А що в нас є? Від сердець до сердяч, там, ну, розумієш, ну, парадокс, ти дивишся наші музичні канали, та, ну, там взагалі такої тематики військової, якщо є, то беруть кадри, умовно, найпростіше, та, взяв, чик-чик-чик, порізав собі якийсь там документальний фрагмент, поставив, заграв щось, заспівав і все, готовий кліп військовий. Просто мова йде про те, що будь-яку справу потрібно робити і намагатися донести це все максимально, приклавши зусилля, якісь ресурси і тому подібне. Ми реально, це дуже складні були зйомки. І ми хотіли максимально наблизити до реальності, щоб ці всі люди, які от військові, коли ми робили допрем'єрний показ, то багато військовиків сказали, що ми таке враження, що ми сиділи і казали, є один момент. Були там. Та, є один момент, каже, негативний. Все гарно, каже, мало. Хочеться ще, але ж, як то кажуть, не цей. І ми, до речі, плануємо, ми хотіли от з Іваном Яснієм, ми плануємо зробити три історії. Mm-hmm. Другу історію ми плануємо зробити про генерала Кульчицького, mm-hmm. так само культова людина, така взагалом в всій країні. У нас немає героїки. Mm-hmm. Оце найстрашніше, що є. В нас ту героїку попередню вкрали росіяни, там вони позабирали всіх наших героїв. Вони там знімають вже про Тараса Бульбу, про Махно, про будь-що. Типу. Тобто таке враження, що наші кажуть, там то не треба забирати. Та так і було. Тому що історію нашу покрали там з амазонками, там на зламі тисячоліть. А це ті ж самі гуни і все решта. Це не фантасмагорія. Це елементарні, реальні речі. І на цьому мають покоління рости. І на чому вони будуть рости, якщо у нас не буде сучасних героїв? Основи. У нас хлопці є такі, що лишалися в танку і протистояли величезній кількості ворогів і підривали себе. Тобто, до кінця. Тут героїв вже за цей час, за цю війну їх мільярди. Але про жодного з них десь там сказали, десь там. Ну, Богу дякувати, якісь знімають хоча б фільми. Але це має бути масово, і це повинні люди розуміти це все. А не, Боже, нам же ця війна надоїла. От погодься, розумієш? Що доволі часто зараз від громадян чути думку, ми втомились від війни. Не можна втомлюватися. Зараз, як ніколи, слово «бійся» на слово «бийся» треба міняти усім, до кінця. Просто прикол в тому, що якщо ти не будеш готовий до війни і будеш втомлюватися, то завтра просто ворог буде вже тут стояти. Це елементарно, ну, це речі, які просто вони в сакраментальному рівні якомусь мають закладатися в голови кожного.
Андрію, підсумовуючи для тих, хто дивився нашу сьогоднішню розмову, термін і через скільки часу буде презентація, і хто матиме змогу її побачити? Та всі будуть мати змогу побачити, ну то ж не буде такі, знаєш, ексклюзивно, що взяв собі та й всі, чи записав пісню, і всі 5 глядачів похлопали. Та звісно, максимально будемо. Там, до речі, дуже багато і Збаражський коледж військовий з посиленою фізичною підготовкою. Там, до речі, в них їхня одна представниця дуже красиво грає от одну з головних ролей. Та. Тобто і ці хлопчики допомагали, під час зйомок складних були, ми знімали там, де вже в полі. Ну, тобто ми задіювали максимальну кількість людей, і я скажу більше, ці люди навіть не потребували фідбеку так званого там, чи якогось фінансування. Вони це робили, казали, ми це робимо, тому що ми розуміємо, участь, що це потрібно. Тобто не для того, щоб потрапити на телеканал, чи там, щоб появитися в кліпі, а виключно для того, щоб це було, тому що вони самі розуміють всі, що це потрібно. Дякую. Андрію, я дякую тобі за розмову.